1 грудня у Вишневому об 11 ранку у спортзалі ДЮСШ «Фаворит» обвалився дах. Під час падіння у приміщенні перебували 30 дітей та 2 тренери. Олександр Пилипенко проводив тренування із дзюдо, аж раптом пролунав тріск. Слышав хруст з двох сторон, з лівої і з правої сторони хруст. Спочатку подумав, що там працівники залізли, думав, сніг очищають. Такого перша мисль мені прийшла. Я одразу дітей оперативно почав кричати на вихід. А вже за хвилину металевий каркас даху ліг на стелю першого поверху. Однак завдяки миттєвій реакції тренерів дітей вчасно вивели на вулицю і ніхто не постраждав. Діти в шокі були, паніка, навіть состояння було шок. Ще б секунд 7, може секунд 8, і було б плачевно. Тобто, тільки вибіжли, одразу криша впала. У спортивній залі під уламками залишилася велика кількість пошкодженого обладнання та речей підлітків. Батьки та місцеві мешканці нарікають, надто поспішали, коли зводили споруду. Чесно кажучи, можливо, були якісь підозри, бо дуже швидко його старались відкрити. Його навіть, так як я чула, що декілька разів, відкривали. Насправді тут два варіанти: або халатність проєктанта, або халатність підрядника, який це будував. Як повідомив міністр Ігор Жданов, дах спорткомплексу не витримав і обвалився через сніг. Тож прем'єр-міністр України Володимир Гройсман доручив провести негайне розслідування. Поліція Київської області затримала директора фірми генпідрядника, виконроба та підприємця, котрий здійснював технічний нагляд за будівництвом спортивної арени. Спорткомплекс «Фаворіт Фіт» відкрили цієї весни. За даними сайту «Прозоро», будівництво вела фірма ТОВ «Антарес Груп». Вартість робіт обійшлася в 17 мільйонів гривень. За попередньою інформацією, один із засновників є мешканцем Ірпеня. 3 грудня Києво-Святошинський районний суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».